Найкращий відпочинок буває після праці, коли аж хочеться, щоб душа розгорнулася. Коли українці сідають за стіл, то не тільки для того, щоб випити чи попоїсти. Вони ще й співають. Тужливі, героїчні, жартівливі, весільні, сороміцькі. Здається, що ми знаємо сотні пісень і ладні співати їх з вечора і аж до рання. Пісня об'єднує покоління, об'єднує українців вдома і за кордоном, і відпочинок без неї якийсь несправжній. Пісня звучить у наших душах одвіку. Вона лунала колись, лунає тепер і лунатиме завжди. Слухайте, співайте і насолоджуйтеся! Ходила, ой, дана, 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 ей, щоб мати не почула, щоб не сварила, ой, дана, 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 ей. А мати не спала, усе чи сучула, ой, дана, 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 ей, на мене не сварила, сама такою була, ой, дана, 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 ей. Мамці ж моя, мамцю, я ваша дитина. Ой, дана, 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 ей. Мені все належить, подушка й перина. Ой, дана, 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 ей. Щоби я